Вітаю вас, шановні телеглядачі. Це програма «Привітань», музичний дарунок, яка несе радість та щастя у кожного селю. Сьогодні гарне ювілейне свято завітало до люблячої, доброї, надійної і хорошої Візнюк Лілії. З нагоди вашого ювілею вас хочуть привітати друзі та знайомі. І у цей світлий день вони бажають вам, ювілярко, міцного здоров'я, особистого щастя, невичерпної енергії і наснаги у всіх ваших добрих справах. Нехай в житті почнеться новий етап радісних подій і щасливих історій. Хай відкриються двері до нових перемог, з'являться нові можливості для досягнення цілей і втілення бажань. Хай серце не покидає любов, а в душі завжди живе радість. Бажають оптимізму від кожного дня, миру в родині і гармонії в душі. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги, минають негаразди та непорозуміння. Хай доля збагачує вас життєвою мудрістю, енергією, натхненням та радістю сьогодення. З нагоди вашого ювілею прийміть такі віршовані рядки. Ваш ювілей – щаслива дата, і сумніватись тут не слід. Нехай сьогодні наші привітання у серці вашому залишать добрий слід. Отож, прийміть найкраще привітання, здоров'я, щастя та багато літ. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе серед людей, найкраще всі, що до подоби квіти, даруємо вам у цей святковий день. Нехай Господь завжди у поміч буде, а Мати Божа береже від зла. Бажаємо вам здоров'я, щастя, сили, радості земної та тепла. Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. В теплім полі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошую з радістю не забути того. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Загадуєш, і збувається все. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання. Вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Слова!